Швидкість надзвукового літака – 1400 кілометрів на годину. Кожен день на Авторія продається 1400 автомобілів. Це програма «Автоперевірено». Програма, в якій ми допомагаємо нашим героям знайти собі нове авто. Сьогодні прекрасна погода і ми починаємо. Традиційно ми підібрали три авто, герой їх огляне, обере одно, яке ми будемо тестити на СТО і кататися на чайці. Які це будуть авто, дивіться в нашій програмі далі. І я радий вам представити нашого сьогоднішнього героя, пан В'ячеслав. В'ячеслав – людина, що постійно шукає щось нове. Нові професії, нові враження, нові захоплення. Сталими залишаються любов до дружини та захоплення швидкісними авто. Першу машинку пам'ятаєш? Ну, як завжди, «Жигулі», стандарт. Яка «Жигуляка»? Копейка. Ну, «Вази», «Сімьорки», «Вісьмьорки». «Таврія» була? Не було. Остання машина – «Мазда 323». Ну, бідняга в мене пережила багато. Прийшлось продати. Чим ти керувався, вибираючи сьогоднішнє авто? Повним приводом, надійність. І, ясне діло, погазувати трошки. У нас сьогодні дуже-дуже простий такий от відбір. Ми шукаємо легковушечки, але повноприводні. Тільки повноприводні. Ми на сайті Авторія.com. Саме тут будемо шукати авто для нашого героя. Отже, це вживані авто, легкові, марка, модель, немає значення, регіон, Київ. Рік від 1990 до 2016. Ціна від 3 до 15 тисяч умовних одиниць. Натискаємо пошук і чекаємо на результати. Знайдено більше 20 тисяч оголошень. Це дуже багато. Будемо уточняти параметри. Отже, тип кузова. Нехай це будуть седани, хетчбеки, ну і купе. Розмитнення. Тільки розмитнені. Кредит. Не показувати авто, взяті в кредит. Конфіскат. Не конфісковані. Не на ходу. Приховати не на ходу. Пошкодження. Не биті. Пригнаний з несуттєво, коробка передач не має значення, а ось тип приводу задаємо повний. Дивимось на уточнені результати. Знайдено 510 оголошень. От саме серед них ми і знайдемо три авто для нашого героя. Починаємо огляд наших сьогоднішніх машин з легенди повноприводних авто Audi Quattro. Audi 80 1990 року випуску. Пробіг 1000 км. Двигун 2,3 літра. Коробка передач – ручна механіка. Привід – повний. Вартість – 94 тисячі 54 гривні. Наскільки мені там от мої познання підказують, то у 80-му році зробили от Audi Quattro-чку. Вона така була долото, як дев'ятка затесана, але то легенда. І це от внучата-племянниця виглядає. З 90-го року. Я хочу сказати, що попри те, що машина не нова, вона мені просто страшенно подобається, просто тому, що це Audi Quattro. Ну, зрозуміло, що за час свого їздження по наших дорогах, то не могло бути без наслідків. Що це таке, Славчик? Я от бачу час від часу. Це є шильдики, спеціально вони тримають капот, щоб капот не піднявся при високих швидкостях. Я не можу нічого більше сказати про зовнішній вигляд. Вона виглядає рівно на свої роки. Причому виглядає вона, звісно, офігенно. Зверніть увагу, арочок немає, просто скло. Тут все як повинно бути в салоні легенди. Трошечки все-таки олдскульне, але все-таки кульне. От я так скажу. Да. Як тобі там? За баранкою? Сидиться добре, баранка чітка. Чітка? Чітка, пацанська баранка. Ви дивіться, все на кніпочках. Ніяких тобі отих нових наворотів. Все сенсорів. Отакі. Сенсори, шменсори. Нажав, не нажав. Все, хочеш фару? Включив фару. Хочеш підрегулювати? Підрегулював. Тут не автомат, товариші. Тут механіка. Чесна механіка. Як надійний друг. Як люблять спортсмени. Ручнічіро таке. Що здається, що це мочити зараз. Вихопиш і... Ми сидимо в легенді і навіть нічого говорити не хочеться. Тут просто все так, як повинно бути в легенді.
принципі, якщо їхати недалеко, то тут можна нормально пересидіти, але тільки вдвох і тільки зігнувши голову. Треба йти завести, я думаю. По-любому. Заводим двигунця! Я б сказав, товариші, що це великий симфонічний автооркестр. Ух! Багажник, не скажеш великий. Ну, купешка, це ясне діло, що він не буде міський такий. Запасочка в цьому місці. Мало би бути. А от тут бензобак. От ми оглянули нашу першу машинку. Це легенда. Легенда, попри те, що вона вже доволі старенька, і стан її вимагає якоїсь трошки вже косметики. Але, товариші, хто цю машинку купить і вкладе в неї трошки фінансів, душі і сил? Ой, не пожаліє, ой, не пожаліє. Буде доволений на всі 200, не тільки на 100%. У нас сьогодні підібрали супер цікаві машини, і наша наступна автівочка – це Альфа Ромео. Альфа Ромео 159, 2007 року випуску. Пробіг 95 тисяч км, двигун 3,2 літра, коробка передач – ручна механіка. Привід – повний, вартість 355 тисяч 854 гривні. Чесно кажучи, не хочеться шукати якісь дефекти, а просто хочеться стати, відійти і дивитися, любуватися цією машинкою. Дуже красиво, італійці шарять дизайнів. Чесно кажучи, навіть не мав що пальцем тикнути, щоб показати, що тут щось є. Кузов в ідеальному стані. Новенький, блищучий, красота. Сідушечки налаштовуються, так би мовити, хендмейдним способом. Нема ніяких кнопочок, електромоторів. Все руцями. Сидіти зручно. Відчувається стиль от в усьому. Люмінь в машинці – це просто щось неймовірне. Руль спортивний, красивий, з шкірою і алькантарою. Червона строчка. Знаю Альпачіно, алькантару ще не знаю. Не можна керувати як звуком, гучномовець, музика. Серворуль! Механіка 6 реально швидкостей, плюс задня 7. Можна розігнатися, я думаю. От так би сів і кудись поїхав. Віталію! Їдемо! Стильно, модно, молодежно. Задні пасажири, як і повинні в нормальній машині, почувають себе тут, я думаю, що прекрасно. Для задніх пасажирів тут навіть є окрема система вентиляції. Можна собі в писок пустити вітер. Є навіть маленька попільничка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ззаді в таких машинах повинні їздити виключно супермоделі. Їх тут поміститься 2 штуки. А більше й не треба. Якщо ви їдете в далеку дорогу на спорткарі, то у вас сюди поміститься чемоданів і чемоданів. Півхати можна вивезти, я так думаю. Місця є багато, досить багато. Можна і цілому туди залізти, і ще буде місце. Фізкультура і труд рядом ідуть. Відкриваємо капот. І тут теж на нас чекає практично витвір мистецтва. Красота! І звучить красиво, і виглядає гарно. Італія, товариші! Італія! Швидкість надзвукового літака – 1400 км на годину. Кожен день на Авторія продається 1400 автомобілів. Ну, я думаю, що не може от наша програма обійтися без такої машини, як Subaru. Subaru Legacy 2008 року випуску. Пробіг 168 тисяч км. Двигун 2,5 літра. Коробка передач автомат. Привід повний.
Вартість 271 тисяча 994 гривні. Ну що тут, давай дивитися. 17 колеса. Це хорошо чи погано? Я не розбираюся. Це хорошо. Це хорошо? Так. Чим більше, тим краще? Не завжди, але тут добре. Розмір має значення. 2007 рік, ну що тут говорити, ну не може бути кузов, напевно, ідеальний у машини в тих роках, правда? Марафет треба буде навести, але в цілому машина досить хороша, гарно виглядає. Як тобі? Ковшообразні сидіння, класна підтримка з боків, ну супер, в поворотах буде просто ідеально тримати. Воно опускається само, а піднімається теж само? Вау! Теж само! Чудеса! Шайтан! А тут нічого нема. Прошу звернути увагу на рульчик. Це не просто собі рульчик. Це спортивний Момо-руль. Рульчик Момо. У нас інформативне дуже табло. Табло. Дуже інформативне, так. Красиво все показує. У мене теж інформативне табло. Підігрів сидінь. О, це взимку важливо. Коробка автомат. Ортодоксальні субарісти, наскільки я знаю, не дуже люблять коробки автомат. Механіка була би краща, але якщо, ну, по місті, то краще автомат. Це такий компроміс між спортивним і сімейним авто, так? Так, так. Так? Що вам сказати? Подивіться просто на відстань між колінами і сідушками. Місця тут валом достатньо, можна спокійно навіть лягти спати і в дорозі прикірнути. А якщо хочеться витягнути ноги, то витягуйте їх в вікно. Ну що ж, Абдулла, заводи! Він так мурчить, але чути, що тут реально живе зверюга. А? Субару! Любуйся! Я так дивився, як оглядають майстрит, вони так дивляться і кажуть так, патьока в масло, нєт, двигатель не мит. Реально нічого не тече. Я думаю, що з двигуном все понятно. Ну, нема що багато говорити про багажник, він просто великий, в ньому поміщається дофігіща всього. Ну, от, наприклад, зараз тут поміщається цілий розводний ключик. Все, більше нічого не треба. Вся Subaru ремонтується одним ключом. Subaru Legacy. Як на мене, універсальна машина. На ній можна і поганяти, і, в принципі, сім'єю кудись поїхати. Що скажеш? Цілком погоджуюсь. Вона непогана і досить містка. Зараз ви дізнаєтесь, яку з трьох машин вибрав наш герой. Отже, Alfa Romeo. Ми під нашою машиною її вже, в принципі, оглянули, правда? Так, ми вже оглянули автомобіль в задовільному стані. Ну є нюанси, як в тому анекдоті. Так, є нюанси. Порвані пильнички, можливо, автомобіль катався по природі, веточками повредились. Якщо його купити, от, до повного щастя, скільки там, от, на твою думку, треба вкласти, щоб от, довести його до ідеального стану? Якщо поточний ремонт, тут можна вложитися десь до доларів 600-700. Так, щоб ви ще рік проїздили, також не заглядали. Але треба розуміти, що наші дороги роблять таку негарну справу. Справді теж не дуже задоволений, тому що на наше СТО ми даємо рік гарантії на запчасті. Отак. Неважливо того, що і по якій дорозі їздить, тому що ми розуміємо, що ми живемо в Україні. А Укравтодор чхав на гарантії СТО, так, він якось... і ями не латає. Ну що ж, от такий висновок експерта про наше авто. Дуже і дуже дякуємо. We'll be right back.
машинка просто рулиться отлично. Дійсно, можна на будь-якій вулиці розвернутися на цій машині. Радіус досить хороший. Отже, Альфа Ромео, ми на ній поїздили, ми її оглянули на СТО. Машина у всіх відношеннях просто прекрасна. Твій вердикт? Я все ж таки зупинюся на виборі Subaru. Subaru більш мені до душі, ну Альфа Ромео, вона красива машина, але до неї треба ще дорости. Поки наш герой буде доростати до Альфа Ромео, ви зможете її придбати, тому що ми її перевірили і вона в повному порядку. Заходьте на сайт Авторія, вибирайте і купуйте. Я хочу нагадати, що на сайт Авторія щотижня заходить 1 200 000 людей. З вами була програма «Авто перевірена» і ми прощаємося до наступного тижня. Па-па! Швидкість надзвукового літака – 1400 км на годину. Кожен день на «Авторія» продається 1400 автомобілів.